Чик, а давай будемо збирати листя для гербарію. Мур, а навіщо? На пам'ять. Уяви, коли на вулиці буде зима, ми дістанемо наші гербарії та будемо згадувати цей теплий осінній день. Доброго дня, друзі! Ой, не підкажете, де мені знайти бурого ведмедика? Яша, Мур, ти знаєш, хто це? Не вперше бачу. Тікаємо! Ой, щось мені розхотілося збирати листя для гербарію. Баранчик Яша, а ти впевнений, що не знаєш цю тварину? А чому ти так кажеш, Мурчик? Тому що вона чимось схожа на тебе. Тільки кольором і все. Але ж у наших краях я ніколи не бачив таких тварин. Мабуть, він приїхав здалеку. Цікаво, а для чого йому ведмедик Михайлик? Мені здається, що ведмедику треба розповісти, що його шукає цей незнайомець. Угу, ти правий, баранчик Яша. Біжи до Михайлика та попередь його. А ти? А я тут полежу на травичці, погрію животик. Вже залишилися останні теплі осінні деньки. Ну, добре. Ага, мур-мур-мур. Ой, як добре. Мур-мур-мур-мур. Нічого не розумію. Ну, де ж він, а? Привіт, ведмедик Михайлику. Привіт, Яша. А я прийшов до тебе. Хочу щось сказати. Давай іншим разом, мені зараз ніколи. Ні, це дуже важливо. Тебе шукає якась незнайома тварина. Вона теж біла, як я, але на мене не схожа. Ось я прийшов тебе попередити. Ой, як гарно. А я якраз на нього чекаю. Стаю, виглядаю. Це ж мій родич, білий ведмедик. З самої півночі до мене приїхав, де круглий рік лежить сніг та крига. Скажи, баранчик, а де ти його бачив? Тут недалеко, на галявині. Ой, дякую тобі, Яша. Тоді я піду його зустрічати. Угу. Я тебе проведу трошечки. Угу. Ой, яка радість, знайшовся, ну нарешті. Мурчик, я дізнався, хто шукав нашого ведмедика. Ой, дуже цікаво, і хто? Це його родич, білий ведмедик. Він приїхав у гості з півночі. Нічого собі. Отже, сьогодні ми з тобою побачили справжнього білого ведмедя. Угу. Сніжок. Брат ведмедик, Сніжок. Ну, нарешті, я тебе знайшов. Привіт, брат, привіт. Радий тебе бачити. І я не міг тебе знайти. Кого не запитаю, тікають від мене. Невже я такий страшний? Ні, просто тебе наші місцеві тваринки ніколи не бачили. От і злякалися. Але я тебе з усіма познайомлю. Я так до тебе поспішав. Ти ж знаєш, літом я не міг приїхати. Для мене це дуже спекотна пора року, а взимку ти впадаєш у сплячку. Тому осінь – найкраща пора для зустрічі. Так, а скажи, чому ти не впадаєш у зимову сплячку? Тому що у мене на півночі завжди зима. Ой, дійсно. А зараз пішли до мене. Я для тебе стіл накрив, меду різних сортів роздобув. Меду? О, мені б рибки з'їсти з океану. От скажи, брат, а чому ми з тобою такі різні, хоча обидва ведмедика? Тому що мешкаємо у різних кінцях світу. Але сьогодні я спробую твій мед. А коли ти приїдеш до мене, спробуєш мою рибу з океану. Мабуть, я до тебе не приїду. У вас там завжди зима, і я можу одразу впасти у сплячку. Ой, дійсно, це я сказав, не подумавши. Який я радий, що ти приїхав, не дивлячись на таку відстань.
Пішли до мене в гості. Ага, пішли.